Чесні отці, дорогі в Христі, браття і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні Господь розповідає нам чергову притчу. Притчу про багатого чоловіка. Притчу про людину, який поталанила, яка розбагатіла і яка не зуміла скористатися тим добром, яке було дароване їй Богом. Про що розповідається в цій притчі? Спробуємо одуматися в ці слова і побачити в них певне послання для нас, для нашого життя. Певне послання для кожного і кожної з нас. Бо не існує в Євангелії фрази, речення, сентенції, яка би не була скерована до нашого життя. Господь не тільки нам розповідає про щось, що відбулося в минулому, не тільки розповідає щось, що важливе було в той час, Він промовляє передусім до нас сьогодні, щоб цими словами настановити, щоб цими словами навчити, щоб цими словами показати певне світло в нашому житті. Отож, сьогоднішня притча розповідає про чоловіка, в якого в один рік чудово вродила земля. І відповідно, він, зібравши величезний врожай, розуміє, що тих статків, які йому дала земля, йому вистачить на багато років. Він не мусить працювати. Він може жити з тих статків, які він отримав. І він виражає своє налаштування. Своє налаштування до тої переміни в його житті, яка відбулася. Ось що я зроблю. Розберу мої столодили, більше побудую, і зберу туди все збіжжя і весь мій достаток, і скажу душі моєї, душе моя маєш добра багато, в запасі на багато років. Споживай, їж, пий і веселися. В чому проблема цього чоловіка? Господь йому дав дар. Очевидно, ніхто не може зробити нічого для того, щоб земля дала врожай або не дала його. Це дар, який він отримує від Бога. І очевидно, що Господь дає йому цей дар з певною ціллю. В чому ж його проблема? Чи в тому, що він розбагатів? Очевидно, що ні. Тому що якщо би Бог цього не хотів, щоб він отримав ці статки, він би не дав йому цього врожаю. Напевне, проблема була в іншому. В тому, що Господь цим своїм даром щось намагався йому сказати. Щось намагався йому відкрити, а він не зрозумів. А він зосередився на собі. А він не зумів бути вдячним Богові і використати той Божий дар на добро. Він закриває свій дар у своїх стодолах. Він закривається в своєму світі і вирішує жити виключно для свого задоволення. Він, отримавши від Бога щось, не зумів це щось передати далі. Він, отримавши від Бога дар, не зумів бути корисним. Він закрився в своєму світі і тим самим зупинив оцей шлях божественної благодаті. Господь діє в цьому світі постійно. Господь завжди творчий у нашому житті. Але Господь завжди діє у цьому світі не безпосередньо. Він діє через інших людей. Він діє через наших ближніх. А в житті наших ближніх діє через нас. І оце його дія, якою він обдаровує нас, повинна бути нашим даром також і іншим. Кожному Господь дав свій талант. Кожному Господь дав свій дар. Не тільки отой чоловік отримав добрі врожаї. Не існує на землі людини, яку би Бог не обдарував якимось унікальним даром. І цей унікальний дар
Ми не можемо закрити у своїх стодолах. Ми не можемо закрити тільки для себе. Цей дар повинен бути відкритим і для інших. Цей дар повинен виражати Божу дію у цьому світі. Якщо ми закриємось у своєму світі, якщо ми сховаємо свій дар у своїх стодолах, тоді він буде не потрібен. Тоді він буде використаний намарно. Тоді цей дар буде зіпсовано. Уявімо собі лікаря, який вміє лікувати, але не робить цього. І використовує свої знання з медицини, свої таланти і свої вдарування тільки для себе. Чи ми можемо сказати про цю людину щось добре? Чи ми б змогли сказати, що це є добрий фахівець, що це талановита, обдарована людина? Ні. Добрий лікар той, який не тільки знає, як лікувати, не тільки вміє повертати людям здоров'я, а який і робить це. І коли ми переносимо оцю модель на лікаря, нам вона виглядає дивним або очевидним, що не може бути лікаря, який не прагне ділитися своїм талантом. Уявімо собі людину, яка вміє вчити, але не вчить. Чи можемо ми її назвати вчителем? Чи можемо ми ствердити, що ця людина реалізовує свій талант? Очевидно, що ні. Це закопаний, зіпсований талант і поламане життя. Уявімо собі художника, який пише чудові картини і ховає їх у своїх стодолах. Або письменника, який пише чудові романи і при цьому не дозволяє їх читати іншим. Уявімо собі науковця, який не публікує свої дослідження. Це все люди, які затрачають свій талант. І в принципі, кожному із нас Бог дав особливий талант. Але Господь не тільки дав талант, Він воднораз, даруючи нам щось, накладає на нас і відповідальність за те, що ми від Нього отримали. Той чоловік отримав певний дар, і Господь слідкує далі, що він з тим даром зробив. Господь воднораз і усіх нас запитає, що ми впродовж нашого життя зробили з нашими дарами. Він запитає лікаря, скільки людей завдяки його таланту стали здоровими. Він запитає вчителя, скільки людей завдяки його таланту стали трошки розумнішими. Він запитає художника, скільком людям він зумів потішити око і серце. Він запитає письменника, скільком людям він зумів дати надію своїм художнім словом. Він запитає кожного і кожну з нас про те, що ми зробили зі своїми талантами. Чи не закрили ми їх, бува, у наших стодолах і не сказали «веселімося і радіємо». Інколи ми з дня в день переходимо, тягнучи за собою своє існування, і навіть не задумуємося про те, а якою є моя особлива роль у цьому світі. Роки минають. Ми живемо, ходимо до роботи, щось заробляємо, витрачаємо, виховуємо дітей. Минають роки. І нам видається інколи, що все життя – це є така сіра рутина. Це не так.
Задумаємося, бодай би, на мить, для чого ми є у цьому світі? Чи просто тягти за собою своє існування? Очевидно, що ні. Для такої дрібниці Бог би нас не створював. Якщо ми є у цьому світі, то ми є тут для чогось. Ми отримали від Бога колосальний дар – наше життя. І отримавши оцей дар від Бога, не затратьмо його, не закриймо його в своїх стодолах, не присипмо цей талант якимись дрібницями і другорядними речами. Ми є у цьому світі для того, щоб бути щасливими. А бути щасливими ми можемо тільки тоді, коли можемо дарувати щастя іншим. Скільки часу ми проводимо, закрившись у своїх кімнатах перед екранами телевізорів і витрачаємо час на серіали чи інші дурниці. І тим самим ми тратимо унікальний дар Божий, наш час. Очевидно, що ми повинні в своєму житті знаходити час і для відпочинку. Безперечно, що ми не можемо постійно працювати, що ми повинні провести час інколи і для насолоди. Але ж не по 5 годин кожного дня, дивлячись по 3 різні серіали або якісь абсолютно непотрібні ток-шоу. А спробуємо в цей момент подивитися не в екрани телевізора, а вийти зі своєї квартири, зі свого дому, пройтися кілька кроків до найближчого, можливо, дитячого будинку чи старечого дому і подивитися в очі тої людини, яка переживає колосальну самотність. Очевидно, ми не побачимо в цих очах якогось захоплюючого шоу. Але коли ми зуміємо подивитися туди, коли ми зуміємо відкрити наше серце, щоб почути, можливо, якісь старечі і зовсім не цікаві речі, але просто почути, ми тим самим зможемо зробити цю людину щасливішою. І тоді ми зможемо сказати Богові, я не закрив свою стодолу. Я от тої півгодини використав, щоб подарувати іншій людині посмішку. Щоб подарувати іншій людині надію і переконання, що вона живе не марно. Що є навколо ті, кому вона потрібна. Спробуємо перейтися в дитячий будинок і просто поспілкуватися зі сиротою. І, можливо, ця сирота відчує, що суспільство не налаштоване до неї вороже. Вона відчує, що, незважаючи на всі свої життєві трагедії, які ця дитина пережила в дитинстві, вона потрібна цьому суспільству. І навколо нього є хтось, хто здатен його любити. І, можливо, це дасть йому надію в серце. І він стане в майбутньому не злочинцем, не наркоманом, не алкоголіком, а стане доброю людиною. Ми не знаємо, які плоди принесе наша праця. Ми не знаємо, що буде далі, після того, коли ми зробили якусь добру справу? Коли лікар лікує пацієнта, він не знає, чи цей пацієнт помре завтра, чи проживе ще кілька десятиліть. Але він знає, що сьогодні він робить цю людину, бодай, трохи щасливішою. Коли вчитель вчить дитину, він не знає, чи з цієї дитини буде великий вчений, чи він не реалізується в науці. Але сьогодні, вкладаючи в серце дитини якесь добре зерно, він обов'язково робить
цю дитину буде трохи щасливішою. Нам інколи затуманило життя оті економічні, соціальні процеси, які відбуваються у нашому суспільстві. Гроші, гроші і ще раз гроші стали сенсом життя багатьох людей. Накопичити свої здобутки чим побільше. Накопичити матеріальними статками. А тоді минає життя, приходить старість. І той чоловік дивиться на свої битком набиті стодоли. Дивиться на своїх дітей, для яких він не мав часу. І розуміє, що він для них не став батьком. Він став для них кредитором, фінансистом, який в дитинстві давав їм кілька гривень, щоби вони йшли зайнятися своїми справами і не докучали йому працювати. І тепер, коли вони виросли, вони приходять до нього не для того, щоби виразити любов, а для того, щоби отримати чергову суму, черговий чек. Він дивиться навколо і розуміє, що нікому ні до нього, ні до його статків немає жодного відношення. Бо впродовж свого життя він не бачив цих людей. Він бачив тільки свої стодоли. І тепер він може їсти, пити, але це не приносить йому смаку. Він може веселитися, але він не має з ким. Він не має з ким веселитися, бо впродовж всього свого життя він жив закритим у своєму світі і нікого до нього не допускав. Сьогоднішня притча, напевне, сьогодні, у 21 столітті, є значно актуальніша, ніж в той час, коли Христос її промовляв. Бо сьогодні, навіть в час, коли ми маємо найрізноманітніші засоби комунікації, ми забули спілкування. Як мало ми спілкуємося. Ми використовуємо телефони, інтернет. Найрізноманітніші досягнення цивілізації для того начебто, щоб комунікувати. Але звернімо увагу, як рідко ми здатні почути. Ми телефонуємо переважно по справах. Ми не пишемо сьогодні відкритку, щоб когось привітати, а пишемо мейл, щоб повідомити якусь інформацію або запитати про інформацію, яка потрібна нам. Не закриваємося у своїх стодолах. Життя минає дуже швидко. Ми оглянутися не встигнемо, коли ми не зможемо більше щось приносити у ці стодоли. Допоки ми молоді, допоки ми маємо силу, ми накопичуємо щось. А коли приходить час, коли ми вже не можемо щось накопичити, от тоді дай нам Боже, щоби те, що ми накопичили, принесло нам радість, принесло нам щастя і не принесло нам розчарування. Неважливо буде в останню мить нашого життя, скільки грошей ми залишаємо на нашому банківському рахунку. Важливо буде, скільки співчутливих очей в цей момент буде проводжати нас в останню путь. Неважливо буде,
які титули ми залишимо у цьому світі. Важливо буде, скільки сердець зуміє стиснутися від жалю, що ми покидаємо цей світ. Дай нам, Боже, щоб в останню мить, а вона наступить в кожного з нас, ті, які є найближчі до нас, зуміли пустити сльозу, а не з нетерпінням чекати моменту зачитання заповіту. Отак воно з тим, хто збирає для себе замість багатіти у Бога. Багатіти у Бога ми можемо тільки тоді, коли виражаємо нашу любов. Пам'ятаємо про це. І сьогодні, коли ми стоїмо у храмі на молитві, і коли Господь промовляє до нас через ці євангельські слова, задумаємося, задаємо собі питання, для чого я живу? І задумаємося над тим, коли прийде остання мить нашого життя. Якою вона буде? Чи ми поглянемо на наше життя і скажемо, дякую тобі, Боже, що це життя було щасливим. Чи я зміг зробити когось, бодай, трошки щасливіше? Чи ж ми поглянемо навколо, і наше серце стиснеться жалем і сумом за безцільно прожиті роки? Амінь. Слава Ісусу Христу!